Якщо бачиш, роби. А що ти камеру держиш? Якщо що, от на второй ствол, блядь, будь їбати. Понял. Вони згоріли від пісюна Путіна, понял? З пластидом і з газом. І головне, що він не вибухнув в моїх руках. Свояк, несі нож, нахуй. Ритуальний, блядь. Ти чо нахуй базариш? Он в святому храмі сказав розворачуватися. Ти чо, блядь? Хочеш зняти дебілів, іди на Хрещатик. Хрещатик це завжди була вулиця дебілів. Особенно мене бісять ті, хто, сука, піздять наші бабки. Похочу всіх забити. Слава Ісусу Христу. Навіки слова. Хто ти? Я? Леонід Остальцев. Людина. Громадянин планети і найпрекраснішої країни в світі України. Чого ти не займаєшся бізнесом? Не стоїть. Піцерію не займаюся з початку війни, і перші 2 місяці були двіжухи. Тому піцерія була базою, а потім я просто зрозумів, що типу, я на зараз не маю бажання займатися своїм бізнесом. Як би це не звучало, але... Це правда. Але слава Богу, що в моєму бізнесі є ті, на кого я можу залишити. Це прям боженька підсуетив. І не тільки це. Да. Якщо ти не бізнесом зараз займаєшся, то чим? Ну, намагаюся, типу, прикладати зусилля з невеличкою командою по зменшенню популяції під***сів на території нашої країни і намагаюся допомагати всім, чим можу, наші спільні справи, типу, їбашить. Ну, бачиш, типу, позаду висять винтовки, типу. Зараз 95% снайперів на напрямку, на якому знаходжусь я, вони повісили їх туди. Тому що для них на зараз, якщо вони не є на передній лінії і не займаються піздячкою там, де от ти знаєш, типу, де, це єдине, що може бути з винтовками. Але при цьому ми сьогодні були на заняттях, типу, приїхав чувак, давав дуже круту теорію по повітрю. Після цього ми мали їхати, типу, виконувати свою основну роботу. Але на зараз ми займаємося FPV, аеророзвідка, і ще, типу, у нас є 2 ударних комплекси, якими ми працюємо. Але я обираю на зараз, на цей період, роботу з тими засобами, які дають максимальний результат. Тому на сьогодні це FPV. Знаєш, що мене здивувало? Ми їхали сюди і дивились твоє інтерв'ю, одне з попередніх. Ти казав, що ти був не готовий до керування підрозділом. Да. Я і зараз вважаю, що типу, керувати підрозділом на війні – це одна з найнеблагодарніших, але в той же час, в той самий час, одна з найскладніших робот, які зараз існують на війні. Бути керівником будь-якої кількості людей типу, на війні для мене типу, – це складно, це погано сказати. Скільки в тебе людей? Зараз 7. І мені все одно, типу, навіть пройшовши з цими людьми вже майже 2 роки, все одно, типу, є моменти, є певні штуки, які мені складно. Типу, бути керівником складно. Просто у мене, особисто для мене, бути керівником – це історія про лідерство. Роби, як я. Не роби, як я сказав, а роби, як я. Тобто, якщо у мене є завдання, типу, вирушати на там, передові позиції, похуй, я беру своїх людей і йду разом з ними. Або мої люди туди не йдуть. Все дуже просто. Але це що стосується саме війни. Що стосується історії про підготовку свого особового складу до бойових дій, то це взагалі абсолютно інша історія. Планування, тактичне застосування. Типу, у мене з цим такий пройоб, що я в душі ніби. Просто з якогось дива всі те є сам. На початок війни всім здалося, да і мені здалося, що я можу керувати підрозділом. А насправді, типу, ні. Керувати підрозділом на війні, вести бізнес – це абсолютно різні справи. До війни великої, до мого бізнесу, в 2014-2015 році, я воював як звичайний солдат. І коли мені дали, типу, пропозицію там, стати командиром відділення, я сказав ні. Ну, типу, я за себе відповідати буду, базару нуль. Якщо здохну, типу, то здохну. Але відповідати за життя других людей, типу, я не готовий. Був в 2014-2015 і зараз плюс-мінус та сама історія. Ну, з огляду на твоїх хлопців, з якими ми поспілкувалися, ну, я б не сказав, що у них там, знаєш, типу, нестача поваги до командира. Я теж їх всіх люблю, але я розумію, типу, що... повага, там, цінність авторитету командира, бла-бла-бла, це все піздато. Але результат роботи який? Ну, типу, на мій погляд, типу, результат моєї роботи як командира на перші 2 місяці війни, типу, особисто для мене був незадовільний. Дуже незадовільний. Типу, бо у мене була якась своя історія про те, що я бачив, як це має бути. Потім я спробував і зрозумів, що
Я ніхуя про це не знаю взагалі. Я маю на увазі про керування особовим складом в бою. Ну, коротше, це, знаєш, така історія, яку не можна не дуже приємно визнавати, типу, але це важливо, тому що тільки визнаючи якісь свої помилки, типу, можна визнаючи їх, приймаючи їх, робити певні кроки для того, щоб їх більше не допускати. Ну, типу, це історія про зріст, напевно. Якийсь дуже-дуже природній зріст. Да? Пішов, отримав пізди, зрозумів, що сюди йти не треба, пішов з іншої сторони. О, так пройде. Окей. Во времянки я жив. Не знаю, нормально. І я робив. А де ти скажеш? І призвали мене до зони АТО. Дімо, як ти стараєшся. Андрію Лисенко. Ну, я тобі готую. От прикус, ну, я ж так і кажу, як ти стараєшся. Сало, хліб, сухарі. Валики тільки жрали. І горя не знали. А концова така. І мені в зоні АТО. Готові. Давай наш гарбу. Простіть мене, мужики, за те, що не був АТО. Пока ви там стріляли, я іграв на кіно. З ким приходиться работать, блядь? І ви хочете, щоб я перемогу здобував, блядь? Як нахуй? Ні, з ким, блядь? А то, хуй то, блядь. Ну, пісня хороша. Так, короче. Если вдруг, не дай бог, будет пи***ский дрон. Окна у нас приоткрыты. Ой, блядь, ебало мы держим открытое. Слушаем внимательно. Не трусим. Если я принимаю решение остановиться, то я останавливаюсь, все открываю двери, выходят из машины и рассыпную. Помпа у мене, блядь, буду пробовать его сбивать нахуй. А что ты камеру держишь? Если что, вот мой второй ствол, блядь, будь ебать. Понял. Понял? Да, вот. Дивись мне. Дивись мне. Все стандартно. Пи***цы находятся по левую сторону від нас. Там ще трошки наших збройних сил, по суті. Зараз приїдемо, блядь. Сил оборони України також. Тут красавчики, сладкі булочки. Попереду фазани, куропатки і проча діч, якої розвелось за час війни дуже багато. От. Але збивати ми її не будемо, бо фазан не русський. Фазан нехай живе. І куропатка теж. Як же ти там, блядь? Хуя собі, блядь. Хуя собі, блядь. Ну що, проїдемо? Звісно, проїдемо. 4x4, то на такій машині, ебать. Ще б ми не проїхали, блядь. Саме більша опасність тут від дронів? Арта, дрони, сюди все долітає. Влад, бери кабель, піднімайся сюди за мною. Зараз відбувається підготовка, правильно? Так. Да. Це станція керування на горі. Наземна станція, ну тобто там антени керування і відеопередавач. Приймач. Ось. Це місце пілота. Екран. Все. І я. Як вам працювати в таких теплих умовах? Ужасно, ужасно. Я не готов. Не готов. Нам. Офіціанти затримуються, як завжди. Сервіс тут не дуже насправді. Якось треба на TripAdvisor двоєчку поставити. Дві зірочки. Привіт. Це ось ми бачимо FPV-шний дрон, який віддаляється від нас. Значить, це наш. Отак от. Хуйня рятує. А це він фіксує, що наближається або віддаляється дрон, правильно? Він сканує частоти, на яких працюють FPV-шки, DJI. Зали, ланцети, орлани і видає, яка потужність його сигналу. Ага. Ось. І він періодично, якщо ще фіксує сигнал, видає потужність його, і ти по потужності бачиш, вона або зменшується, або збільшується. Угу. Відно, якщо збільшується, пизда. Все вам нравиться. Да. Люди бігають, світяться. Ти Марвел дивився комікс? Звісно, я бажаю. Пам'ятаєш цю історію, типу, у нас є Халк, а у вас є Хвилинюк. Да, бумчик. Ну, типу, у тебе в підпорядкуванні Андрій Хвилинюк. Ну, да. Типу, другого підрозділу такого в армії в Україні, ну, типу, в силах оборони України його ж нема.
Дивись, я дуже сильно поважаю Андрія Хливнюка, але у мене в підрозділі є так само свояк, якого більше ніде нема, у мене є шкіпер, якого більше ніде нема, у мене є піндос мій особистий без працевлаштування, якого більше ні у кого нема, який виступає на CNN, понімаєш? У мене є онкот, блядь, якого більше теж нема. І Андрій Хливнюк для мене от саме такий самий, як і плюс бума в тому, що він сам себе вважає таким самим, як і всі інші. Росія 8 років напала напала на Україну. 10 діб тому розвернула повномасштабну війну проти нашої держави, суверенної і незалежної. Тут мій дім, мої діти, мої друзі, побратими, мій обов'язок. Було об'явлено про загальну мобілізацію чоловіків призивного віку. Це хіба не відповідь? Якби мені хтось сказав ще 10 ні в тому, що я буду носити значок патрульного поліцейського, я б подумав, що він тютю. У нас є певні плюшки від того, що у нас є Андрій Хливнюк. Але знову ж таки, у деяких людей є інші зірки в підрозділах. Це прикольно, але, типу, це не основна історія, яка, типу, там штовхає нас вперед. Ви ж патрульні, виходить? Так. І у патрульних, згідно, відповідно, ксіва і пістолет. Так. Да. А от це все розкаш, як появилась взагалі в житті? О, це взагалі моя особиста зброя, куплена ще до війни. Дивитися, ж не тільки про гвинтівку на стіні, я взагалі про весь цей антураж, весь цей двіж. У вас же ж там дрони, які, типу, на 3 копійки коштують. Да. Є. Частина дронів... Сили і засоби. Ну, да, всі сили і засоби на сьогодні, які ми маємо, частина нам дає, типу, департамент патрульної поліції. Слухай, ну, що базарить, типу, я не думаю, що це секрет, на второй день війни у маршала вже була Д-30. У глави патрульної поліції. 8 ночей я не спав. Але все організував, і зараз вже можна трошки поспати. От. А так 8 ночей я організовував повністю логістику, оборону там і там, мотивував людей і наших, і цивільних. На жаль, на нас напали, і треба це сприймати, що переключитись. І як я завжди казав, що якщо ти біжиш від смерті, вона тебе настигне. Да? От. Але коли ти йдеш з високо піднятою головою, готовий на все, щоб вбивати ворога, який на тебе напав, вбиває твоїх людей, смерть тебе обходить стороною. Оце запам'ятай. Я намагався ці всі 7 років людям доказувати, що поліцейські, особливо патрульні поліцейські, молоді люди, які прийшли служити народу України, вони не ворог, вони друзі, вони допомагають. І наразі, коли в нас в країні почалась війна повномасштабна, да, вони роблять свою роботу на всіх напрямках. Патрульна поліція на второй день війни вже мала свою артилерію. На четвертий день війни патрульна поліція виставляла ПЗРКшників, блядь, на висотках, нахуй. Ну, типу, війна є війна, і всі мутяться так, як вони можуть. Ну, типу, ми на другий день вже мали систему протитанкової, типу, для городського бою «Енлави». Типу, вони у нас були. Ми зразу вже знайшли людину, яка навчила нас працювати на цих засобах, тому що ми готувалися до того, що буде двіж саме в місті. Всі мутили все, що могли, і дуже важливий момент, всі ділилися всім тим, що треба було один одному. Без, там, знаєш, поміняти. У нас і зараз є, типу, там нас приїжджають підрозділи, яким щось треба, типу. І якщо нам воно не треба, воно зараз не працює, ми віддаємо. Більше того, там декілька комплексів, які зараз є у нас, були, але ми їх зараз не використовуємо через те, що, наприклад, там бум і ще дві людини зараз вони відсутні, а це їх основна робота, то засіб не має стояти або лежати у мене в гаражі. Він має працювати. І от один мінішар, типу, у нас зараз чекісти займаються і мальфачі, і вони знищили декілька ахуєвших цілей, не враховуючи там піхоту, обізян всяких, типу. І це дуже правильна історія. Де ми це беремо? Частину купляє бум. Частину нам дають інші волонтерські організації, частину, блін, я щось купляю, чувак. А дещо нам просто привозять. Або ми просимо. Свою першу тонну взрывчатки я знайшов через Інстаграм, братан. Отвічаю. От, бля, буду. Тупо написав, я тупо кинув запит, і мені пише чувак, типу, о, я тебе прочитав, типу, піздані мені сигнал. Я пізнав сигнал, ми попізділи, він каже, слухай, а що тобі, навіщо тобі це треба? Кажу, так. Він каже, ніхуй дівати, каже, де ти, я зараз все привезу. Кажу, окей. Він сюди приїжджає на білому фургоні, уйобічний піздець, надпись ЗСУ, понят, наклейка, блядь, на лобовому стеклі, написана від руки. Ми відкриваємо, там гринич, ну коротше, все, що вони, це був один з підрозділів, який, типу, розбарахолював.
коли вони побіжали з Херсона, і вони типу поназбирали кучу всякої херні. Слухай, у мене була протиповітряна установка «Верба» ракета, в місті з пусковою установкою «Русская» типу от этой же хуйні. Ну, типу, у нас були корнети, які їбашать на 5, на 6 кілометрів, у русські установки. Ну, коротше, блядь, чого у нас тільки не було. Все, що нам не потрібно, ми віддали далі. Хтось займався. Те, що нам було необхідно, і те, що було у нас в роботі, ми залишили собі і працювали цим. Яка саме жирнюча ціль вражена командою? Навіть не знаю. Мені дуже сподобалося, коли згоріли бібізяни, блядь, пілоти FPV. Це було красиво. Ну, такі пілоти. Це було хорошо. Ми разом із 11-ї бригади НГУ, вони просто давно їх вели, знали, типу, де вони знаходяться. А ми приїхали до них на позиції, вони завжди раді працювати, типу, разом. І в якийсь момент, коротше, ми накидали FPV-шек тупо в дом, в якому вони знаходяться, і вони почали тікати. І ми повісили пісюн з пластідом, газовий балон. І догнали їх прямо в дорогі, коротше, вони згоріли. Це було дуже класно. Дуже класно від того, що, типу, це, які приїхали косити укропів, поняв? Ну, типу, FPV-шками, бо це була, типу, команда «Судний день», якась там, хуй його знає. Вони згоріли від пісюна Путіна, поняв? З пластідами, з газом. І, по-моєму, це прекрасно. Техніки на нашому направленні дуже-дуже мало. Тачки, реби. Наша основна, напевно, типу, направленість саме по FPV-хам – це камери спостереження, які дуже сильно заважають підрозділам на місцях. Плюс через те, що у нас є певна особлива можливість типу, по пересуванню по лінії, то ми можемо приїжджати в зону діяльності різних підрозділів, все ж розділено на бригади. І одна бригада, якщо вона працює тут, вона не має можливості вийти і працювати на іншій ділянці. Їм це заборонено. Збройні сили, їбать. У них є свої плюси і є свої мінуси. От, але якщо їм дуже треба знищити, наприклад, камеру, яка просто дивиться на них, і коли підрозділи, блядь, змінюють один одного, починає хуярити міномет. Їм не треба підіймати Mavic, їм просто дивиться в камеру, муром. І все, типу. І їм це напрягає, вони просять, можете знести? Так, ми приїжджаємо. Три часа піздуємо по конченій дорогі, блядь. Приїжджаємо, сносимо камеру, сносимо ще якоїмось полі 21 на обратному путі, типу, поняв? Приїжджаємо мимо другої бригади. І піздуємо додому на свою ділянку, типу, там вже працюємо по тому, що є, і робимо там те, що треба. Чим ви працюєте? Зараз. Взагалі, ну, типу, у вас же ж номенклатура широка. Не зовсім, але у нас є, типу, аеророзвідка, це міні-шарк. Він, на жаль, зараз в ремонті. Другий комплекс знаходиться у чекістів, тому що екіпаж, який нас займається, типу, на зараз його ще немає. Він приїде. FPV-хи, дві команди FPV. Бомби, самоділки, РПГ, ПГ, ураган. Ну, коротше. На зараз основний формат, яким ми працюємо, це FPV. Ну, так горить прикольно. Угу. А скільки часу ти займаєшся? Підготовка одного дрона? Да. Зараз ми нікуди прям сильно не літимо, тому ми збираємо, ну, по чуть-чуть. По чуть-чуть. До війни я був, та я чую був, я і продовжую бути рекламним, кліповим та вже кінорежисером. Я вже більше 10 років займаюся цією професією. Нарешті домонтую свій дебютний фільм художній. Я тут опинився завдяки Андрію Хливнюку, з яким ми вже не перший рік і працюємо разом. І вже такими друзями стали. Ми знялись з ним багато кліпів і інших відеоробот для гурту Boombox. Ось. І коли все це почалося, я вирішив, що нікуди їхати я не хочу з Києва. Я маю робити те, що я можу, те, що в моїх силах зробити, щоб допомогти перемогти в цій війні. Могли ти міг далі рекламу собі знімати? У мене немає грошей виїхати в Польщу. Ну, є, ну, ми можемо відкрити банку і зібрати гроші. Ти восьмерку ставиш? Так, я восьмерку 50. Братан. Соберем бабки и я. Ну, я шучу, конечно. Слухай, честно кажучи, знаешь, ну. Ось такий випадок влітку був. Ми влітку вночі працювали, чекали на позиції світанку. З Херсона працювали, чекали доки стане світло, щоб убити одних підпільників, теж в півічників кацапських. І
Вока ми, ну, лежали собі там на позиції, я такий інстаграм листав собі. Я такий щось, сторік якогось колеги колишнього з PPM-у рекламного. Ну це зібрання, де там сидять продакшн, режисер, клієнти. І дуже серйозно обговорюють. Я собі згадав це, блядь, коли ти на повному серйозі. От я би просто уявив, що я от зараз в цей час на повному серйозі сидів би і обговорював би там колір занавісок. Або якого кольору має бути, блядь, посуда. Знаєш, от реально, наче це найсука важливіша хуйня в моєму житті. Да, блядь, ні, ось зараз найважливіша хуйня в моєму житті. А не мама, папа, майонез і колір посуду. Якось так. Ти прекрасний. Та всім похуй. Просто якщо ти не знав. Всім всім. Ну, ні, це наш дівіз, всім похуй. Я приїжджаю в Київ, і у мене тупо дібрикняк. Я десь місяця три був в Києві до того, як ребятам попасть. Это прям такая ганьба, ты что? Там так люди себя поводят. Ну хотя, ну типа, вони ж не бачать, що коїться. Вони її не хочуть бачити. Там нещодавно брали інтерв'ю на Христе у молодежи, по-моєму. Бля, вибач, я скажу, це ж, блядь, найтупіша схема. Хочеш зняти дебілів, іди на Хрещатик. Хрещатик це завжди була вулиця дебілів. Алло. Так от, в нього питають, що ти знаєш про Азовсталь, там, про Маріуполь. І він ніхуя не знає, бо він погані новини не читає. Все. Я вважаю, що це перемога. Він не народжений для поганих новин. Так. Да. Це перемога. А в цілому готово, правильно? Треба перевірити, що все. Перевірити антенну. Антенна вже... Антенна стоїть. Направлення? На 12. 12 часов. Да. И потом обозначим, куда именно. Обычно мы работаем в домах, где есть свет, понимаешь? А если света нет, мы отказываемся от этого. Я шучу. Это шутка. Але у нас была позиция, типа, яку нам дали там пехота 123-ї бригади. И теж такий чувак, типу, каже, блин, у нас є дом для вас, вибачайте, він, типу, там. Не зовсім типу хороший, триповерховий, величезний підвал внизу. Каже, є світло, але каже, блядь, води нема. І я такий, типу, він каже, це окей, ви ж. Я кажу, блядь, чого, без води працювати мені. Ви з райдером, да, працюєте? А? З райдером працюєте. Ну, кані... Понабиралися від Хливнюка. Подивись, блядь, він пише нахуй, поняв? Якщо немає, блядь, вінного погріба з вином, якщо немає, блядь, голих баб, які приїжджають по визову, причому місне. То всі ніхто не працює взагалі. Ніхто, блядь. Всім похуй. Паритет в ПІВІ між нами і росіянами. Вже ми почали... Ситуація ускладнюється, да, на жаль. Ну, наприклад, типу, на зараз у ПІВ, як виявилося, більше засобів, які вони можуть використовувати вночі. У нас поки що з цим є, але дуже мало, не у всіх, і ми тільки розпочинаємо цю історію. От зараз у нас є тільки один дрон з тепловізійною камерою. Так, ми не ніякий не супер-пупер екіпаж типу FPV, не рекси. Ми, звичайна команда, яка не сидить на місці, яка постійно типу рухається вперед для того, щоб виконувати свої задачі. І у нас, типу, зараз тільки одна камера тепловізійна встановлена на один дрон. Це дуже мало. Враховуючи те, що, ну, відкрий телегу і посмотри, скільки вони їбашать, блядь, техніки наших пацанів ночі тепловізором. Виробництво FPV-дронів, воно вже ж не поставлене на промислові рейки. Ні, не поставлено. А це треба робити? Я думаю, що це треба було робити давно, але зараз так треба робити в будь-якому випадку. Дивись, останнім часом я надаю інтерв'ю, тому що у нас типу, є історія, коли репортери, журналісти задають питання, відповідь на яке конструктивно і правильно може дати тільки людина, яка має відповідні знання, навички і в деяких питаннях посади. Я дуже не люблю піздьош, типу, поняв, нам нужно делать FPV, блядь, вся система, хуєма. Заєбісь, ти бачиш, як це зробити? Якщо бачиш, роби. Імплементуй, хуярь, впроваджуй. Ну, типу, просто попиздіти про те, що, типу, там, нам потрібно. Да нам надо, блядь, було нахуй армію не розрушати, починаючи з 91-го року.
Нам треба було не втрачати ядерну зброю. Але у нас цього нема. На сьогодні ми маємо, що маємо. Тут питання більше в тому, чи це саме той вектор, в який треба прям вкладатися в стовідсотковку, який може типу, бути геймченджером в ситуації. На зараз, на сьогодні, особисто моїх знань, навичок і двіжух не вистачає для того, щоб я сказав навіть для себе, у які зараз направлення треба вкладатись знаннями, часом, силами і ресурсами для того, щоб в майбутньому мати певний плюс перед ворогом. Тобто ніхто не знав там плюс-мінус, що FPV-хи так вистрілять, а не вистрілили. Зараз, ми просто спілкуємося з там, скажімо так, дуже кваліфікованими екіпажами в цій історії. Я намагаюся постійно питати у них, спілкуватися з ними, брати консультації і слухаю від них зворотній зв'язок, коли я працюю. І ми дивимося на те, що зараз роблять китайці. І хуй його знає, що воно буде через півроку. Може, через півроку робити БМП вже стане, недоцільним. Тому що дорожче за $1000 і він нахуй сожжет, блядь. А може, блядь, хтось придумає кнопку смерті, яка буде робити. Вона, в принципі, вона і так є, розумієш? Тут просто питання в тому, як все це лайно буде працювати, Коротше, не люблю пиздіть о тому, що я не розумію. Я на зараз бачу, що найефективніша зброя на сьогодні, я маю на увазі на моїй ділянці фронту і тими людьми, якими я працюю, це FPV-хи. Це правда. Одним дроном можна знищити, будь-яке влучання, будь-яке, в будь-яку ціль, починаючи від камери Муром, яка стоїть, певно, тисячі доларів, а то і більше, якщо це комплекс, який типу тепловізійний. Реби Полі 21, житель, та похуй, Урал, КамАЗ, машина, долбойоб. Це все буде ворогу дорожче. Тому. Да. Дрон злетів, штатно відпрацював, все ми вимкнули, плату детонації вимкнули, детонатор, дрон одразу злетів, бо це велика проблема, як не крути, це не військовий засіб, це хобійна штука, це для хобі, розлікуха. І буває, що налаштування десь моторів і так далі, польотників не дуже коректні. Вдома це перевірити дуже важко. Ось. Тому все штатно відпрацювали, зараз в повітрі. Летить на ціль. Летіти довго, кілометрів 20, тобто це 15 хвилин точно буде в повітрі. А я поки тут буду сидіти, у випадку, якщо треба буде доворачувати антенну, що у нас погіршуватись сигнал буде. От так. Ось. І головне, що він не вибухнув в моїх руках. Це саме класне вообще віч. Це твоя найулюбленіша частина роботи? Це моя найнеулюбленіша частина роботи. Бо до цього неможливо звикнути. Неможливо звикнути, мені принаймні, до вибухівки. Кожного разу, коли вмикаєш плату, вставляєш детонатор, ти все одно на нерві. Щоб все штатно пройшло, бо, слава Богу, не в нас, але в нашому війську вже були випадки нештатних спрацювань плат детонації. На жаль, люди і травми отримували, і гинули. Але, що робити, це ж війна. Я думаю, нам, смотри, ми зараз отут, нам треба отак от сюди зайти. Покажи ще раз. Це траса вже зайти. От, ми зараз от здесь, да. Нам потрібно отак от сюди зайти. Плюс. От командуєш, коли за поворот. Так, да. И летим дальше вот так. И вылетаем, потом вылетаем ориентир вот этот раз. Плюс. Команда, я буду немного набирать прямо высоту, потому что, Что? Чувствую, что дрону как-то очень тяжело. Сколько еще лететь его? Хуйню, километра два. Даже, я думаю, меньше. Какую дистанцию мы пролетели? Я тоже думаю, меньше. 22-23. Вот твоя посадка. Вот. Да. Я хочу зайти сверху, потому что... Надо посмотреть, где вся эта дрочь стоит. Либо КамАЗ выбирай, либо Беттер. Так уже точно, но я нет. Просто не вижу, что там да есть. Ты дальше ушел. Сейчас, я специально ухожу. Сейчас дальше. Он идет в КамАЗ сейчас. Так точно. О! Ты взял? Блядь. А, он видел, да? Он взорвался. Блядь.
А чого? Вище. Потому що сильні пориви вітру. Второй. Дрон включен! А ти в контакті? Так. А, їбай. Я вас називаю вічні, понял? Они, блядь. Хорошо, что не одноразовые, блядь. Не-не-не-не, братан. Это очень четко стало. Да, вечные. Потому что контрачи, блядь, это такая история, нахуй. И давно ты служишь? Я с 19 года. Ёпта. Ты именно джекпот словил, да? Не, бро, ему до дороги надо, прямо на дорогу пусть выйдет сначала. Вот так, туда дорога. Вот до вот этой дороги, он где-то вот здесь сейчас. А полосы видишь? Блять, снова потеря полная всего. Ты боком летел? Нет. Это подрыв был. Бля. Это была самоликвидация по оплате. Блять! Просто ну, тебе прикинь, типа еще говорят, типа боком можно залетать, но боком у нас плата стоит и ветер. Не важно, вопрос не в этом. Сработала просто самоликвидация. Ну это да. Через 18 минут после работы. Блять! Готовим фоксери. Шкіп! Що ускладнює роботу в полі? Ну, типу, реп, очевидно, так? Да? Дивись, реп є всюди. Просто, як я бачу, мені дуже не подобається, коли певні люди починають говорити про засоби навчання, на які вони навіть не пройшли, але вони вже кажуть, що цей засіб гамно. От, блядь, сука, бібізяни, спеціалісти, поняв? Ну, блядь, не люблю таку хуйню. Робота дронами, як і робота будь-яким іншим засобом на війні, це історія про те, щоб шукати шпарини. Тому що ворог обороняється. Окрім того, що у нього є лінія оборони з під***ами, у нього обов'язково є певні засоби, які він використовує для того, щоб захищатися. Завдання будь-якого підрозділу, маленького, великого, похуй, знайти ту частину фронту, де цього або мало, або нема. Ось в чому, типу, вся ціль. Тому, коли кажеш, типу, мішає реп, блядь, звісно, мішає. Ну, піздець, нахуй. Ну, блядь, удивительно, какого хуя у них стоїть реп? Єбать, да потому що вони дохнуть не хочуть. Але питання в тому, що тут якраз і необхідно проявляти где-то хитрость, где-то смекалку, где-то тупо искать щелі. Ну, отвечаю. Прям от у нас, типу, всі попадання, всі наші найкрутіші, найжирніші, типу, попадання на великих дистанціях. Це була історія, коли ми використовували дуже нестандартний підхід в тому, як і куди ми будемо летіти, на якому саме дроні, на якій висоті і з якої сторони. Ну, типу, це прям гадалки не ходи. Поэтому я думаю, що найбільша завада, типу, на зараз у нас, це воєнний долбоєбізм. А? Кажи, як є. Воєнний долбоєбізм, все. Ну, типу, просто наша група має певні плюси, тому що там моє командування, да, там Жуков, Білошицький, вони дають можливість мені працювати так, як я бачу це. А я потім просто приношу результат. І це дуже важливо. От сьогодні у нас був Міха-пілот. Він теж, він переводиться зі свого підрозділу, тому що його підрозділ не хоче, щоб він працював так, як він працює. А цей чувак накліпав, ну, дохуя. Причому він працював один. Нас сім. Ладно, нас не сім, у нас наші екіпажі по два людини. Він працює один, працює постійно на цій ділянці. І він приніс своєму підрозділу величезну кількість, типу, підбитої техніки, вбитих довбойобів. Але при цьому командування їм не задоволене. Знаєш чому? Тому що він робить це так, як він бачить. І він зараз переводиться в той підрозділ, де командир, якого я теж бачив, сказав, ти переводишся по документам до нас і продовжуєш тупо робити те, що ти робив. Тільки тепер ти будеш робити це в інтересах нашого підрозділу. Звичайно, так. Да. Ну, типу, а чому ні? Тому що у нас, на жаль, типу, але певні командири, і це, знаєш, типу, це не історія про те, що вони це історія про те, що вони просто не шарять. Але коли людина, яка не шарить, як працює типу FPV, або як працює Mavic, або як працює Punisher, або як працює PD2, блядь, і коли вона видає накази про те, що вона має знищити, група з цим засобом, це довбоєбізм. Ну, типу, людина, яка не шарить, наприклад, як працювати польським камікадзе Вармейтом, ну не може вона дати наказ на знищення цілі перед цим, не зрозумівши принцип роботи цього засобу. Його розкладати треба півгодини. У нього специфічна історія з тим, коли він стартує, як він стартує, скільки людей, позиція. Ну, тобто, це цілий спектр типу хуйні, яку ти маєш знати. Тому що війна – це професія. І похуй, чим ти займаєшся. Дрон, пулеметчик, стрілок, снайпер – да поїбать. Навіть якщо ти логіст, якщо ти вчасно і професійно не зробиш свою роботу, хтось здохне, бо ти не, ну, типу, ти просто не довіз, бібізяна їбана. На сей час ми
Летим туда же, где мы только что проебали два дрона, потому что я проебал. Пытаемся уебать технику. Там очень большое количество БМП. Машины приехали. Также в 3 часа, по данным нашей, блядь, доблестной разведки, буду просевать 2 града. Куда-то в сторону нас. Бля, ебать, я проебал. А сам всех дякую. Напрягаю. Бля, не проебайтесь, это ебано дрон, блядь. Да, алло. Ау. Да, скажи. Швидко. Может, бибизяны куда-то текать будут или еще что-то, не? Вывозить да. Технику, например. Нет, ну, хотя не через поле, я думаю. Могли бы и через поле, нахуй. Я 20 минут, сука, лечу, блядь. Где уважение к ветеранам? Нет. Обходим эту хуйню слева, правильно? Да, вот так вот, на ту посадочку такие. Никто не пробовал прям по этой хуйне. Вот тут они танцевали на гуслях. Надо найти то, что будет нам подходить по видимости в том числе. Мы тебя еще так бы прикрепить, блядь. Заводил бухчу я, тварь. Ты меня называл. Да, кстати, я решил бутерброд ебал с пластином. Да? А вы кто-то снимать сегодня будет? Это ему сначала дали бутерброд, а потом сказали, что он ножиком был порезан, который... Да, очень хорошо. Да? Опа! Еще раз! Дрон включаем! С боевого снят! Все плюс! Леня, в повитре! Нет, в повитре, я лечу, все хорошо! Он летит, все хорошо, Шкип! Плюс! Плюс! Плюс, плюс! Я тут на антенне! Шкип там! Ну ладно, это я уже внизу могу сказать. А вы с какого подразделения? Патрульная полиция. Полиция? Патрульная полиция. Не полиция. Дрон, по-моему. Да. Да, дрончик. Летит? Во дворе. А то, ну спроси, то они наши взлетели? Спроси обязательно, давай, если это пи***, то в коридор нахуй. Шкип! Дрон слышал? Это Мавик. Это Мавик был. Мавик, да? Я просто повернул взгляд, вообще не слышно. И Мавика, понял? А ну дивишься, и такой краем глаза летит хуйня, я вже подумав, FPV-шка прямо на мене летит. А це Мавик наш сідав тільки що. Сука. Блять. Короче. Блять, не ебланить. Фу. Це було, бо це б кадр був, блядь, да? Та, ну і вона, такий кадр. Пацанов антенни перебивати не можуть? Вони работають? Нет. Тоді як же вони переб'ють? А включено вони? У тебя видео подпадает тут. Ну, да. Возвращаю. Я не могу. Так, вот я лечу к дороге, вот она дорога, но это, блядь, типа какой-то пиздец, нахуй. И... Славик, поднимай. Это не та дорога, тебе еще дальше. Я понимаю. Я пытаюсь хоть как-то найти для себя в этой жизни. Упал? Нет. Пока не. Я думаю, что просто нахуй отвалилось видео уже полностью. Такие моменты, блядь, мне погано. Такой кусок работы проделан, и сука пизда, блядь. Ну, вариантов нет. Надо ебашить дальше. Масового виробництва FPV-дронів немає. Нема. Армійський долбоєбізм. Присутній. А ви що-то нікуди не спішите розвертатися і там упиздовувати додому. Продовжуєте виконувати. Єбать, ти що, з ума сошов? Що за вопрос такий, блядь? Свояк, несі нож, нахуй! Ритуальний, блядь, от для этих, понял? У мене
ти чо нахуй базариш? Куда, блядь? Ти чо, сука? Он в святом храмі сказав розворачуватися, ти чо, блядь? Так, давай знову, типу, якісь дебільні питання, прості. Я знаю, що ти маєш задати. Ні, ніяких розвертатися додому. Типу, он потім познімає, що в мене тут малий мій, мелкий. Типу, історія з росіянами, вона дуже показова. Тому на зараз, типу, в цій війні переможе не найсильніший, не найрозумніший, не найбагатший, не найресурс. Переможе, блядь, який в житті довбойоб, який просто, блядь, не зупиниться і буде йти вперед. Все. Типу, сама твердолоба країна, вона і переможе в цій війні. І це будемо ми. Ну, типу, варіантів у нас нема. Бо якщо ми не переможемо, то нам пізда. В прямому смислі того слова. Плюс, ну, типу, ну, що значить? І що, от, типу, окей, і я приїду додому, і що я буду робити? Ну, типу, в армії долбоєбізм, дрони не роблять. Я собрався і поїхав додому. Що я там буду робити? Шаріки забрали, ніякого виразу. Що робити? Ну, типу, що я буду? Займатися бізнесом? Яким нахуй бізнесом? У мене 4 сотрудника погибли. Один із них отримав Героя України. Один солоделець бізнесу погиб. Часть людей, яких я знаю, в плену. Огромна часть. До мене приходять люди, там дзвонять, кажуть, бля, братан, приїхало тебе, у тебе людей нема. Кажу, блядь, половина моїх гостей або загинула, або воює. Інша половина, ну, типу, навіть більше, ніж половина. Тому, типу, куди мені йти і що мені робити? Розстраюватися і казати усі бібізяни, я обіділся, пойду, блядь, ну це не наш метод. На жаль, напевно, або на щастя. Їхати в іншу країну жити, і що, блядь, ну, типу, як терпіла єбана, фу нахуй. Фу, блядь, прости, ну. Я буду здесь до последнего. Если в 14-15 я знал, что я мобилизирован, я на год. И потом я буду решать. И там я, да, принял решение, что, ну, блядь, нечего делать. Я сдал оружие, и до 22-го я в руках оружие не держал. То на сегодняшний момент я понимаю, что пока это все не закончится, каким образом, для кого, я не знаю. Но пока не, ну, до последнего не дойдет, ну, значит, я еще не все до конца сделал. Даже если завтра наш президент скажет, что все, бля, война закончилась, перемирие, я тебе скажу, что 30% буду дальше ебашить этих. Если не больше. Это уже принцип, понимаешь, ну, эту войну, я считаю, что эту войну остановить уже таким вот образом, это уже принципиальная война. Но я не хочу сейчас перемирия для того, чтобы через 5 лет моя старшая дочь ей пришлось взять в руки оружие. Но я не хочу. Я не хочу, чтобы через 10-15 лет моя младшая дочь еще раз, ну, пришлось ей тоже воевать, принимать участие. Я не хочу. Поэтому лучше сделаю это я, нежели просто переложу на их руки. Андрей, постройте. Если взять тот вариант, что мы все здесь не должны быть, то что будет дальше? Не, у нас есть только один вариант. Подожди, что будет дальше, если мы все поймем, что, ну да, ну, блядь, там перспектива лучше. Мы все уйдем туда, что будет дальше? Ну, вот я один из тех, кто не понимает, ну, кто, вернее, понимает, что будет дальше. Если уйду я, и уйдет он, и мы все, и наши все, что дальше? Я здесь, я и не могу не то, что отсюда уйти. Как бы, вот, человек рассказывает за человека, который год не видел семью. У него ребенок 4 месяца назад родился, он еще ее не видел. То есть это говорит о чем? Просто нету возможности, потому что некем заменить. Ну, правильно? Все. Я сейчас с удовольствием бы сейчас в рестике бы махнул, занялся бы своей ресторанной движухой и по донату да, немного. Даже... Алло, алло. Булки. Алло. Чуешь меня? Лёва. Ти повернувся з Києва днями. То я був 2 дні тому. Не плавить в Києві? Мене не плавить в Києві, мене плавить, коли у мене не виходить результат моєї роботи. От мої співробітники, моя команда може тобі розказати багато цікавого і нецікавого з цього приводу. Сьогодні працювала група «Залупа». Результат, блядь, «Залупа». Все «Залупа». І, блядь, «Залупа» нахуй. Сегодня Боженька решил дать возможность нашим, сука, недоебанным соседям, блядь, пожить на один день больше. А я против! Ну, Боженька, будь уважать. Мені похуй, де я знаходжусь, але для мене дуже головне і дуже важливим є те, щоб я бачив результат своєї роботи. Якщо, знаходячись в Києві, мені дзвонить хтось із моєї команди і каже, Льончик,
Мы въебали, блядь, Бибизяну. О, ебать, у меня настроение поднялось. И похуй, где я нахожусь. В Киеве, не в Киеве. В Киеве я приехав на 2 дні, заїхав на кладовище до пацанів, поклав квіти. Заебался обходить, если честно, все могилы тех, кого я знаю. Я прям тупо заебался, чувак. Я устал. Туда, туда, їх стало, блядь, на жаль, але їх стає все більше. І я заїхав в піцерію, похавав піцу, подивився на хлопців, які працюють, на дівчат там. Побачив взагалі нових сотрудників, яких хто такий, не знаю. Але я побачив, що все працює, попиздів з Дімасіком, побув вдома, потіскав манану, потусив і приїхав, все. Тут у мене є робота і я хочу її робити. Ну, типу, це на зараз мене питають, там бізнес, хуїзнес, я зараз не бачу себе нічого, взагалі. От, типу, у мене на сьогодні є єдине завдання, типу, це їбачить так, як я зможу, з тими людьми, які знаходяться поруч зі мною. І робити це в максимально великій кількості. Це наша задача спільна. Що ти вважатимеш перемогою? Дуже гарне питання, я не знаю. Взагалі, в ідеалі, звісно, повне уничтожение Російської Федерації, блядь, ну, це, типу, неправильно і це, як би, негуманно, да? А ми ж хочемо, типу, рухатись в Європу. Насправді, мені б дуже хотілося, щоб Російська Федерація вбила нахуй весь свій йобаний парламент, вбила нахуй всіх этих, хто у них там старший в областях, этих долбойобов, забрала нахуй своїх дебілів, ушла нахуй на території, блядь, 91-го року, після цього обрала собі нормальний парламент, задекларувала в Конституції своїй, в Конституції Російської Федерації, що вони визнають цей кордон і вони йдуть нахуй. І після цього, років через 50, я думаю, що наші діти і онуки там будуть вже якось, а до цього нахуй, в пізду. Це є, ну, типу, розумієш, ну, я не бачу, от, типу, деякі, блядь, типу, нещодавно забирав тачку, поняв? Мені друган зі Штатів, типу, передав машину. 2 місяці вона їхала сюди, машина приїхала, і мені дзвонить Мікен, каже, бля, Льончик, машина приїхала, все, зараз треба її, типу, оформляти. Кажу, дивись, ми її поставимо на баланс поліції або поставимо на баланс Збройних сил, типу, і будемо виконувати. Та ні, я говорю, ти що, їбать, а після війни що вона останеться їм? Я говорю, ти що, їбать, оптиміст, нахуй? Після якої нахуй війни? Ну, типу, схуялі всі, блядь. Я ще в самому початку, мені було цікаво, звідки всі беруться 3 тижні, блядь, чи 3 місяці, нахуй. Ну, типу, я взагалі не бачу предпосилок по тому, щоб війна закінчилась. Навіть приблизних я не бачу. Ну, типу, 2 плюс 2 буде 4. Ні мінус 27, ні 1 877 000, буде 4. І з того, що я бачу, раз і два, я розумію, що війна закінчиться дуже нескоро. В такій парадигмі, що тебе, типа, ну, типа, підтримує на плаву? Що тебе робить щасливим, ти там штовхає вперед? Перспектива того, що я завтра об'єб... що я завтра знищу техніку. Ну, типу, я, ти все правильно задаєш питання. На зараз я живу в світі, в якому у мене тільки одна ціль. Одна. Типа, уїбашить ті гандони. Все. Засоби, можливості, варіанти, люди, з якими я це буду робити. Похуй. Як тільки я роблю результат, мені стає жити реально краще. Ви можете поговорити з приводу цього з моєї команди. Бо у нас були певні засоби, якими ми працювали, і, на жаль, через специфіку цих засобів ми не завжди отримували точні результати роботи. І мене це вкурювало, чувак, пізда. Тому що якщо я не бачу і не розумію, що я сьогодні зробив, ну, типу, блядь, мене прям починає плавити в прямому смислі слова, і потерпають нахуй всі. Тому що, типу, для мене на зараз основна історія – це вбивати п***ців. А потім котик красивенький там є. Що ще? Я збираю гранати. Мені вони прикольні, красиві, різні. Для мене з 14-15 року, що ти розумієш собі, кожен вечір курю ляге спать. Кожен вечір, кожен день. Ну, не знаю, може там пару разів було, коли мене нахуй виробило. Або на початку війни, або ще. Типу, я уявляю обличчя тих, кого більше зі мною нема. Для того, щоб їх не забути. Тому що людина помирає саме тоді, коли ми її не пам'ятаємо. Тому видаляти номери взагалі не бачу сенсу. В чому? Ну, типу, я навіть роблю фотографії, виставляю їх в Фейсбуці. Пара моїх чуваків, знайомих, побратимів, вони цього не розуміли. А потім, через декілька років, до них доперло те, чому я це роблю і навіщо я це роблю. Олексій Буслаєв, один із тих, хто загинув в 14-му році. Ти ж знаєш, хто це такий? Чув про нього, піцу хавав. В цьому суть. Суть в тому, щоб ми підтримували пам'ять про тих, кого більше з нами нема. В цьому і є, і полягає там питання безсмертя, напевно, не знаю. Але це єдине, що я можу зробити для тих, кого більше з нами нема. Єдине, це пам'ятати. Тому видаляти з телефону, блядь, якась странна історія. У мене вон, типу, ззаді рекрут, це Льоша Чубашев.
перед тим, якраз як він поїхав на Сєвєр Донецьк і загинув. На касці у мене є типа in memoriam рекрут, типа в пам'ять про нього. Це правильна історія про те, що має бути. Да. І мене це не плавить. Мене це в багатьох питаннях вона навіть мотивує, тому що є питання помсти. Якісь мрії про майбутнє присутні? Ну, типа, залишається ще щось таке, що робить тебе щасливим, чи може зробити щасливим? Я скажу так. Я дуже сильно сумую за тим чуваком, який був до Великої війни. За тим Льоні Астальцевим, який був до початку повномасштабної війни. Його більше нема. І його більше не буде. І я зараз вчусь і знайомлюсь з тим типом, який зараз є на території цієї країни і сидить зараз в цьому креслі. Я з ним ще не знайомий. В деяких питаннях він мені подобається, в деяких питаннях ні. Але я точно знаю, що на зараз єдине, що мені доставляє задоволення, єдине, чого я хочу, це бачити, як вони горять і дохнуть. Все. Але при цьому ми зі Свояком ржом. У нас є котик, який сьогодні обосрався, блядь, виночисли. Тобто, це не історія про те, що я прям цілий день 24/7 я згадую загиблих побратимів і мрію убити. Ну, так же ми би з'їбанувся. Їбанувся нахуй. Тому у нас є он котик, плойка рідко, але є. З психологом я спілкуюсь. І от, типу, одна з причин, чому в мене такий коузі-коузі, це терапевт сказав, типу, чувак, ти постійно живеш там, зроби свою кімнату такою, щоб, типу, тобі подобалось. От я зробив. Я скажу тобі більше, у мене пацани досі дарують мені шеврони. І я дуже хочу зробити те саме, що в мене в піцерії. Мені здається, що це вже, знаєш, типу, профдеформація, блядь. Куди не прийшов, везде почав ліпити єбані, блядь, шеврони. Ну, це історія про пам'ять, але як є. І що крашу гранати в золотой? Відділ? Ну, якщо чесно, то ця вся ця хуйня з краски мене прям трохан, блядь, дослабляє. Вібро і золото, видиш, воно так лежиться, блядь, що прям не доїбешся. Угу. Даже, блядь, кривожопая бібізяна типа меня смогла сделать это прям. Почему бы сказать? Так, и делаем нашу розову булочку. Ну это прям Барби стайл, я думаю, да? Ну, типа такого, да. На розовый можно черный добавлять. Смело, такого у меня его нету. Но теперь он у меня будет. Слушай, я думаю, это будет одна из лучших моих розовых РКГ. Прости, господи. Ну да, это не первое. Я думаю, не последнее. Силы повернутися будут? Ну, типа... Чувак, я не вірю в те, що при моєму житті і при твоєму війна закінчиться. Вона може стопнутися, але як тільки вона стопнеться, вона вже стопнулася. На зараз це час тільки для того, щоб наверстувати пройобане і робити те, що нам необхідно зробити, щоб коли все стартане знову, мати то, чим уїбать. Все. Ну, типу, цивільного життя нема. Ніде вже нема. І його в найближчий час не буде, і я не вірю в те, що воно буде. Всі люди, які, типу, вважають, що там є мирний Київ, блядь, перша сирена, і Київ уже не мирний. От, взагалі, від слова зовсім. Куди прилетить ракета, хуй його знає. Тому на зараз, типу, у нас вся країна знаходиться в стані війни. На жаль, не всі це розуміють, блядь. Всякі дряви уєбани присутствують. Особливо мене бісять ті, хто, сука, піздять наші бабки. Державні нахуй на откатах, блядь, на госзакупках, я їх тупо хочу всіх забити. Я хочу забити нахуй, щоб от'їбало осталась тупо лужа, обоссать. І можна ще потім котик, щоб насрав. Насрєш, малыш? Насрєш. Да. Да, якось так. Не дуже зручно адаптовуватися з війни в звичайному житті. Так само не дуже зручно і нелегко адаптовуватись до війни, коли довгий час був на гражданці, або взагалі, якщо ти гражданський. І це забирає завжди величезну купу ресурсу, часу, сил. Ну, піздець прям. Тому на зараз, якби, я бачу, що мій обов'язок – інтегрувати себе у війну. Повноцінно, наскільки це можливо. Щоб війна для мене і для моєї команди стала нормою життя. Це важливо. Ну, типу, бо це наше майбутнє. На зараз. А там подивимось. Машина їде, машина біла. А воно грузовик. Грузовик. КамАЗ. Есть. Вот.
Привет, малыш. Привет, малыш. Как твои дела? Я тут с патрульной полицией недавно пиздец. Сейчас, тихо. Ты знаешь, что это за хуйня? Это, блядь, их типа рэбы ебаные. Блядь. Не-не-не-не-не, есть. О! Треба не хуйньою займатися, а жити інтересно. Читати книжки, бути шпіоном, ходити в театр з любимою обезьяною. Або з красивими тілками. І дресирувати улюблену обезьяну. Отак от. Слава Ісусу Христу. Навіки слава.